They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. Вибач, Кармайне, я б із задоволенням ще побігала, але я вже маю повертатися в школу. Мої вуха! Знайди нашу зграю. Ти перемогла цього вовка в перегонах. Як ти це зробила? Скажи мені на вушко. Кіті, нікому про це не розповідай. Серйозно? Рейвен, дай вгадаю, ти... Так, хочеш про це поговорити? Просто, думаю, мені стане легше, коли я розповім комусь. Моя родина приховує таємницю. Твоя мати, червоний капелюшок, одружилася з сірим вовком? Не хвилюйся, Люба, я нікому не скажу. Я хвилююсь не через тебе. Сьогодні ми тренуємо швидкість. Вона вам знадобиться, коли божевільний пекар захоче вас з'їсти. Гаразд, приготуйтесь! Ува! Кіті! Так, вперед! Вперед! О, ні! О! Хочеш розповісти нам? Не можу повірити, що закляття швидкості, яке я наклала на твої кросівки, спрацювало. Що? Я покажу тобі. Рейвен, дякую. Не хвилюйся, Кіті, вони скоро зупиняться. Я сподіваюся.